Кліщівка та Андріївка – два маленькі села недалеко від Бахмута, що останніми днями постійно фігурують у зведеннях з фронту. На цих фото – те, що залишилося від них. Вщент зруйновані будинки та випалена земля. Там досі тривають бої. Росіяни ніяк не можуть змиритися з тим, що втратили позиції поблизу Кліщівки і щодня намагаються повернути свою перевагу на цій частині фронту, зазначають у прес-службі Східного угруповання військ ЗСУ. Ворог кидає туди свої резерви. Та все марно. Це підтверджує і наш воєнкор Руслан Сміщук. Йому вдалося попрацювати разом із українськими розвідниками саме на підступах до Кліщівки. Його ексклюзивний матеріал. Далі. Так зараз звучить відбита в росіян Кліщіївка поряд Бахмут. Зайнявши ці висоти, сили оборони ускладнили росіянам логістику, тож ворог постійно атакує те, що залишилося від села, та намагається повернути втрачені позиції. Сильно не висувався, коротенько, раз, подивився, блядь. Сама Кліщівка має ось такий вигляд. Купи цегли там, де колись були хати. Снарядів і мін для обстрілу села росіяни не шкодують. Не вилазь туди! Не вилазь, не вилазь. Проти вікна. Там десь має п***р сидить з кулеметом. Напружено двоє штурмують. Постоянно вони на штурм йдуть. Це розвідники 80-ї бригади, які постійно працюють у районі Кліщівки. Лісівка наша, але ніхто не відміняв артилерію, міномети. Щоб ви розуміли, це таке дуже гаряче направлення. Там вони валять все, що в них є. Це і фосфор, і газ. От, неодноразово це було. Навіть якщо от вони ударили газом, да, він розсіявся, от ти десь залягаєш в траву, коротше, в тебе все одно воно залишається. І ти в тебе почуть очі і тому подібне. З цими мужніми чоловіками ми зустрічаємося на певній відстані від нуля в умовно безпечному місці. Група зараз між завданнями, тож є час поспілкуватися з репортерами. А так, день у день вони працюють ось у таких умовах. А іноді і в отаких. Виползай! Виползай, сука! Виползай, сука! Та виползай, виползай! Без автомата! Бестро! Автомат скинув! Сумку з плеч! Броню теж знімай! Бистріє! Щас, ви ж ранили мене! Це фрагмент діалогу з росіянином, у якого був шанс здатися у полон. Хлопці кажуть чесно, за можливості завжди спочатку питають, чи згоден ворожий солдат здатися. Відповідь «так» гарантує окупанту життя. Якщо ж відповідь «ні», другий раз наші захисники вже не питають. Чекай, чекай, чекай. Хорош. Граната. Завдання – це, ну як сказати, доставка людей. Ми, виходить, затягуємо або відтягуємо підрозділ, які там вже, коротше, працюють. В основному це з саперами праця, вони мінують. На їхніх мінах, до речі, дуже багато, коротше, техніки цих нелюдей постраждало. Звільнене село, чи скоріше те, що від нього залишилося, а також уся місцевість навкруги, росіяни активно прострілюють. Причому різними калібрами, навіть просто дістатися Кліщівки неушкодженим – це вже досягнення. Три. Далі, далі. Сім будівель рахуй. Передавай. А потім треба вижити в самому селі, виконати завдання і вижити, повертаючись із села. Все під наглядом дронів, під вогнем гармат і мінометів. І в умовах штурмів росіян, які періодично намагаються відбити Кліщіївку. Вони намагалися задимлити, щоб ми не могли працювати. Але в нас були на той момент нічні пташки, які мають тепловізор, і їм якби дими не дуже заважають. І в цей момент вони дуже сильно підтягувалися до наших позицій. За допомогою нашої артилерійських засобів ми їх ще просто знищили на підході. Зараз оператор безпілотника супроводжує майже кожну групу наших бійців на передовій, веде її та допомагає.
потрібно провести штурмову групу, допустимо, виявити цілі перед ними і якомога більше цілий вокруг них, типу, які можуть їм зашкоджувати їхньому здоров'ю і, ну, їхні очі, можна сказати. А іноді не лише очі, а й жало. Оператори безпілотників не тільки моніторять ситуацію на навколишній території, але й точково знищують суперника. Тим більше, що зазвичай, за словами розвідників, їхні найнебезпечніші суперники зовсім не ті, кого вони зустрічають віч на віч. Піхота, ну, професіональних в них немає. Немає. От артилерісти, ці от дронщики, то в них професіонал. В них нормальні. У таких умовах сили оборони утримують Кліщівку. У таких умовах ці мужні люди щодня ризикують життям, бачать смерть і кров та відтискають ворога, нищать його. Питаю, де вони беруть на це сили? Ну, це, знаєте, як типу заліз на дерево, а туди впав, і вже, коротше, типу там, ну, страшно, коротше. На нього ще раз залазить. Ну, переборюш себе і йдеш далі. У нас не такий підрозділ, коротше, який відступає назад. Ми йдемо вперед. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Ревун та Володимир Гуменюк. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.